В обласному конкурсі фестивалі взяли участь вокальні, хорові, вокально-інструментальні, танцювальні, драматичні колективи, ансамблі пісні та танців, професійно-технічних навчальних закладів. Творчий звіт Калузького вищого професійного училища номер 7, що відбувся 16 березня, оцінювало журі на чолі з директором Івано-Франківського центру естетичного виховання Михайлом Козбитом. В цьому заході було задіяно понад 50 чоловік, учасників аматорських колективів училища. Низку пісень виконали вокальний ансамбль «Джерело», керівник Ліля Петрів та вокальний педагогічний колектив. Танцювальний колектив «Первоцвіт», керівник Наталія Трамбуляк, своєю програмою підтверджував звання народного. Було виконано 7 танців, зокрема український мікс, танго, карнавал, привітальний хоровод, сучасний танець на музику Майкла Джексона. Продемонстровані номери викликали у глядачів шквал оплесків і отримали високу оцінку членів журі. Ще у 2004 році «Первоцвіту» було вперше присвоєно звання «Народний аматорський колектив», а цьогоріч це звання однозначно підтверджено. Колектив нараховує майже 40 учасників. Учні училища мають змогу після навчання займатися народними, спортивними і соціальними танцями. Драматичний колектив «Червона калина», керівник Ліля Петрів, виступив з театралізованою постановкою за твором Ліни Костенко «Маруся Чурай». Підводячи підсумки творчого звіту аматорських колективів училища, голова журі висловив щире захоплення талантами і артистичними здібностями учнів ВПО номер 7. Відповідно до положення, результати обласного конкурсу будуть оголошені наприкінці березня.